справі з розгляду клопотання. Слідчого відділу Печерського управління поліції, головного управління Національної поліції у місті Києві. Березничан Дмитро Олександрович. Про засилання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою відносно Ходаківського Ярослава Вікторовича. Оголошується відповідь. Судове засідання з'явилося. Прокурор забирає Кремінич, прокурорчинська поліцейська прокуратура номер 6, місто Києва. Адреса розкладання бульвар місті України, 27/2. Особо встановлено посвідчення прокурора, повноваження підтверджується відео з кримінального провадження. Сторона захисту. Адвокат Білочук Дмитро Іванович представляє Ходаківського Ярослава Вікторовича на підставі угоди, про я проводив. Особо встановлено посвідченням адвоката. Повноваження підтверджується судовим правом зайняття адвокатської діяльності, а також угодою про надання правової допомоги 22 жовтня 2017 року. Адвокат Бокетовський Сергій Володимирович представляє інтереси Ходаківського Ярослава на підставі правової угоди. Особа встановлена паспортом громадянина України, повноваження з дозволом представи заняття адвокатської діяльності, а також договором про надання правової допомоги. Лозиненко Олена Сергіївна на підставі свідоцтва та договору представляє інтереси Ходаківського Ярослава. Особа встановлена на підставі посвідчення адвоката. Повноваження підтверджує договору про надання правової допомоги. Судове засідання також застосовано. Ходаківський. Я понял. Ярослав Вікторович, так? Коли ви народились? 10.05.82 рік. Де народились? В місті Житомир. Ви громадянин України, так? Що? Громадянин України. Хто? Освіта яка у вас? Вище. Сімейний стан? Працював. Я одружений. Освіта? Тимчасово не працюю. Де зареєстрований та проживаєте? Місто Житомир. По той адресі, що більше назвали. Останній мир 25, квартира 111. Там ви живете, так? Так. Радиш раніше сидіти? Так. Так. Коли? Погашено 14 років назад. 14-15. Розумно. Сімейний стан? Не одружений. Не одружений. Діти є? Нема. Діти є. Присаджуйтесь. Таким чином справа буде розглядати. Слідчим це буде писаний за участь Петра Сіноленка, приймаючи участь. Прокурор Захаран, захисники Дуварчук, Бойко, Горгіна. Чи будуть відводи саме відводи? Немає щось. Немає щось. Немає. Вас? Ні. Оголошується, роз'яснюється процесуальні права. Прокурору потрібно роз'яснювати процесуальні права? Ні, не потрібно. Роз'яснюється процесуальні права підозрюваного Ходаківського. Ви праві мати захисника. Знати суд. Підстави підозрю. Знати підстави затримання, відмовитися давати пояснення, показання з приводу подозру, вимірку. Давати показання, пояснення щодо будь-яких обставин затримання, затримання під варту, досліджувати речі докладу, документи, показання, які посилається прокурор. Надавати речі документів, програми на просування до обіду. Зрозуміли процесуальні права? Так. Захисники розповідці процесуальні права? Ну, то пів. Зрозуміли. Права відомі. Зрозуміли. Клопотання будуть перед початком розгляду клопотання про суду? На даний час немає. Ваша честь, є клопотання про долучення до матеріалів справи, якихось доказів характеризуючих даних, це посвідчення про нагородження нагородним знаком за оборону Донецького аеропорту, посвідчення про нагородження медалю за оборону рідної держави, нагородження
відзнаки лицарський хрест родини Мазепи, про нагородження медалі за участь в бою, копія натільного жетону, почесної грамоти, а також свідоцтво про народження підозрюваного та посвідчення пенсіонера його матері, що посвідчує про те, що вона є на отриманні, ну, на отриманні мати пенсійного віку, яка спеціально, щоб отримати ці матеріали до оригіналу присутні. Учасники судового розгляду будуть оглядати. Адвокатам відомо. Так, оригінал, якщо так. Шановний суд, шановні учасники судового засідання, Ходаківський Ярослав Вікторович органом розслідування підозрюється вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 345 КК України. Шановний суд, ми підтримуємо частково клопотання у зв'язку з тим, що Ходаківський Ярослав Вікторович характеризується позитивно, мав участь у захисті країни в бойових діях під час АТО. Прошу обирати саме домашній арешт стосовно нього у нічний час тут, з 22 до 6 ранку, без застосування електронного засобу контролю. Тобто ви зміните питання? Так. Через те, що він характеризується позитивно, я думаю, що він не буде ухилятися від органів розслідування. Тому прошу обирати саме домашнє решту. На певний час доби? Нічний час доби з 22 до 6. Звичайно, прошу покласти обов'язки, які передбачені частиною 5 статті 194 КПК України, але без застосування електронного засобу контролю. Думка сторони захисту з приводу заяви на клопотання, яке було змінено в судовому засіданні головним представником. Ми заперечуємо задоволення такого клопотання. Вважаємо, що ми розсадимо більш м'який або інший запобіжний захист відносно мого довірителя. Зокрема, я хочу звернути увагу, що переснене клопотання прошу свідчого було прохання про застосування тримання під вартою. Зокрема, по цій статті в рамках даного обвинувачення за частиною 2 статті 345 неможливо брати йому тримання під вартою взагалі. Тому що
санкція статті передбачає максимальне покарання до 5 років, відповідно пункту 3 частини 2 статті 183, тримання під вартою може бути застосовано виключно, якщо особа до граничної судимої особи, а він граничної судимої, яка підозрюється обвинувачення вчинення злочину, який за законом передбачено покарання вигляді позбавлення волі до 5 років, якщо свідчий доведе, що особа переховувалася від органу судового розслідування перешкоджувати на провадження або їх відомо про інших призов. То там взагалі не можна було обирати і клопотати про обрання запобіжних заходів для вигляді тримання під вартою. Щодо домашнього арешту, так, це, звичайно, більш м'який запобіжний захід, ніж тримання під вартою, але важливо. Хочу звернути увагу на клопотання слідчого. Воно відповідає вимогам частини 1 статті 184. Зокрема, суто вимоги частини 1 статті 184 Кримінального процесуального кодексу, клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу подається до місцевого суду, межа територіальної юрисдикції якого здійснює досудове розслідування і повинно містити. Відповідно, пункт 5 пункт 6 даної частини 1 даної статті вимагає виплат обставин, на підставі яких слідчий прокурор дійшов висновку про наявність одного або кількох ризиків, значить клопотання, посилання на матеріали, що підтверджують ці обставини, обґрунтування неможливості запобігання ризику або ризикам, зазначеним клопотання шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів. Дані вимоги не виконані. Тобто фактично слідчий залишає лише перерахування ризиків, які він зазначив, а зокрема він зазначає, що є ризик перераховуватись від органів досудового розслідування та або суду, незаконно впливати на свідка, оцінити кримінальне провадження, перешкоджати кримінальне провадження іншим чином. Тобто перелічуються три ризики, він повне писав, в чому вони полягають, чи вони підтверджують, за які обставини свідчить те, що він може переховуватись. Ну, благо прокурор видати йому належне заявив, що даного ризика не існує, що він не буде переховувати. Значить, залишається лише інший. Фактично один ризик, який заявлений клопотання, це незаконно впливати на свідка в цьому ж кримінальному провадженні. Ваша честь, для запобігання даного ризика достатньо буде особисто зобов'язано. Для мого підзахисту, це, зокрема, покласти зобов'язання не спілкуватися з певними особами, якими визначив суд, тобто застосування найбільш м'якого запобіжного заходу особисто зобов'язано. Зокрема, у нас ще є три народних депутати, які бажають взяти його на поруки, тобто, можливо, це буде дійсно порука депутатів, яка буде така більш альтернативним, більш тяжким запобіжним заходом, ніж особисто зобов'язання, але не таким тяжким, як домашній арешт. Зокрема, три народних депутати, які заслуговують на особливу повагу, просять взяти його на поруки. І вважаю, що ну, таким альтернативним, більш доцільним буде це порука народних депутатів з покладанням деяких обов'язків. Я пізніше це зазначу. Ваше єсть, відсутній виклад обставин, які і обґрунтування ризиків. Що ще так? Ваша честь, ну, знову таки ж, які ж попасти, якщо ми хочемо застосувати, попасти на нього обов'язки, відповідно, частини 5-94, це можливо, як варіант, не відлучатися з населеного пункту, якому він зареєстрований, проживає чи перебуває, без доносу слідчого прокурора. Це той ризик, який зазначав початково слідчий, про те, що він може ухилятися від слідства, але прокурором заявлено, що даний ризик зараз відпав. Крім того, можливо впливати на свідки. Оскільки, так розумію, питання відбувається в Києві, мій підзахисник проживає в місті Житомир, якщо йому буде заборонено виїжджати без дозволу слідчого в місто Київ, то я думаю, що цей ризик теж відпаде. Крім того, основний такий обов'язок, який можна покласти на підзахисного, який забезпечить наявність відсутність того ризику, який зазначав слідчий, це незаконно впливати на свідки, це заборона спілкуватися з свідками в даному кримінальному провадженні. Крім того, ваша честь, ну, оскільки слідчий прокурор каже, що ризику переховування не існує, тому я вважаю, що здавати документи для виїзду за кордон немає необхідності, оскільки даний ризик, як каже прокурор, відпав. Так. Ваша честь, ну, тому я вважаю, що найбільш таким лояльним буде запобіжний захід вигляді особисто даних або порука народних депутатів. Крім того, ваша честь, обґрунтованість підозри є одною з підстав для застосування запобіжного заходу. Хочу трошки звернутися на обґрунтованість підозри. Так, у нас, звичайно, зараз не розгляд справа по суті, але все-таки, ваша честь, прошу звернути увагу на покази свідків, ну, ми будемо їх досліджувати, я зараз зазначу. Старгунського та Ніщука, які фактично зроблені, отримані з порушення вимог норм кримінального процесуального законодавства, оскільки були проведені дані слідчі дії, були проведені в нічний час чомусь. Це не є відповідна слідча дія, допит даних свідків з 6-ї ранку, тобто вони були, один був допитаний з 22.40 по 23.06, а інший з 23.10 по 23.35. Це нічний час, слідчі дії в цей час, ну, заборонено проводити, крім негайних слідчих дій.
Нелегальність інші дії, це ті дії, які або без проведення яких фактично підозрює не може втекти, або сліди злочину може зникнути. Без допиту свідків саме в нічний час ніякі сліди злочину не зникнуть, і мій підзахист би не втік, він все одно був затриманий по 208 статті. В зв'язку з цим даний доказ є недопустимим, в зв'язку з тим, що він отриманий з порушенням, далі докази недопустимим, в зв'язку з тим, що він отриманий з порушенням норм кримінального законодавства, крім того, що я прошу звернути увагу, що дані докази, ну, дані покази на слово-слово співпадають, тобто вони написані одною людиною, тобто не порушено порядок отримання покази, покази отримуються з слів свідка, а не зі слів слідчого, який свідок підписав. Тому що якщо ви будете досліджувати ці покази, якщо прийдете до необхідності дослідження цих показів, тому ми звернемо вашу увагу, що місцями, наприклад, у свідка Старунського, перепрошую, є посилання на те, що свідок Іщук попереджений. Тобто, ну, навіть не виправили місцями прізвище ім'я по батькові свідка, а просто переписали під одну кальку. Крім того, ще одним було і там протокол притягнення особи для виконання фотографії. Вважаю, що даний доказ теж є недопустимий, оскільки отриманий порушенням частини 6 статті 228. Так, перше, що він знову таки чомусь пізнання по фотографії проводив нічний час. Доцільність перша, яка необхідність була проведення опізнання по фотографії, оскільки можна було опізнати в призначені особи для пізнання вживу, оскільки він був затриманий, не втікав, він був не чинив спротиву, давав покази. Тобто він яким чином не перешкоджав досудовому слідству. Чому не можна було прийти для пізнання вживу? Крім того, ваша честь. Ми будемо звернути увагу про те, що незрозуміло, яким чином отримана фотографія, тобто нібито мого підзахисного, тому що фотографія ДП номер 3, навіть в протоколі не зазначено, що це фотографія, звісно, не зазначено в протоколі, що це фотографія саме мого підзахисного. Зокрема, ну, принаймні на тих копіях, що нам свідчить, там я навіть не впізнаю його, там таке, ну, мені там він схожий на одного актора із зіншоу, там якийсь, ну, тобто там. Вибачте, будь ласка, їх не можна пізнати. Крім того, знову таки, нічний час, знову таки, чому по фотографії, яким чином отримана дана фотографія. Якщо ця фотографія була отримана наданим добровільно, що він сказав, що це він, то де процесуальна дія, яка була проведена? Якщо це шляхом тимчасового доступу до речі та матеріалів, то де постанова про тимчасовий доступ до речі, яким чином? Тому нібито стверджується його фотографія. Тому даний доказ з обставин тих, що він був порушеним. КПК отриманий є недопустимим з підстав того, що він фактично не містить обставин, які посилаються, що там немає слова згадання про мого підзахисного, він є неналежним. Тому прошу його не враховувати. Ну, з врахуванням ще зазначено, прошу застосувати до мого підзахисного, ну, відмовити задоволення клопотання, застосувати до мого підзахисного запобіжний захід в вигляді особистого зобов'язання, який буде полягати покладення обов'язків його. Не спілкуватися з особами, тобто все-таки єдиний ризик, який зазначає слідчий, фактично зараз відбувалося, є вплив на свідки, тобто не спілкуватися зі свідками. Інші ризики, іншим чином перешкоджати слідчий не розписав, тобто він не вказує, яким іншим чином може перешкоджати, тому взагалі ми тут не можемо його якось спростовувати, тому що тут слідчий сам не каже, що це за іншим чином. Це його якісь припущення, ми не можемо будувати зараз на це на припущення. Тому фактично у нас єдиний ризик. Вплатити на свідки, заборонити йому спілкуватися зі свідками, знову таки обов'язок з'являтися за першим викликом до прокурора слідчого суду, на нього вже покладений на підставі положення статті 42, це обов'язки підозрюваний має з'являтися на першому умові. Тобто це обов'язок на ньому вже лежить. Тобто вважає, що це смисле зав'язання. Якщо ні, ну, у нас є інший запобіжний захід, у нас є три народних депутати, прошу теж додати їм дозвіл на репліки, на клопотання, я прошу передати клопотання. Давайте спочатку назад. Да, ще, якщо у нас є клопотання Костенка, Соболєва та Семенченка. Освітяна Порубка. Прошу письмові. Клопотання про сторона захисту. Все, у мене все. Прошу письмові заперечення приєднати до матеріалів справи. Ваша честь, адвокат Бойков. Я повністю підтримую позицію своєї колеги, я хочу додати. По-перше, я вважаю, що в клопотанні взагалі не встановлено умислу в діях Ходаківського. А саме, от зазначено наступне. Досудовим розслідуванням встановлено, що Ходаківський Ярослав Вікторович умисно заподіяв працівнику правоохоронного органу тілесне ушкодження у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків.
А саме підійшли до шеренги працівників поліції та Національної гвардії, які несли службу по забезпеченню публічної безпеки і порядку, які були одягнені у форменний одяг з захисною амуніцією, та почалась бійка. Поряд з цим, я хочу наголосити, форменний одяг та захисну амуніцію. Поряд з цим, тут же на другому аркуші клопотання зазначається, що почав валити його на землю, цілеспрямовано почав наносити удари рукою по голові і обличчю. Якщо захисну амуніцію, ну ось такий шолом, от ми всі бачимо, виникає питання. У голову і обличчя, тобто є нестиковка в клопотанні, і виникає питання, що у Ходаківського було бажання молотити по шолому рукою. Тобто, я вважаю, що один із фактів, який не підтверджує обґрунтованість, а не підтверджує достатність доказів, які були слідством даними для обрання міри запобіжного заходу. Крім того, я хочу зазначити, що відповідно до частини 2 статті 177 КПК України підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри вчинення особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому вважати, що підозрюваний засуджений може здійснити дії, передбачені частиною 1 цієї статті. Однак, в порушенні частини 2 статті 77 КПК України під час перелічення ризиків для обрання Ходаківському запобіжного заходу тримання під вартою слідчим не було наведено жодних достатніх підстав вважати, що Ходаківський може здійснити дії, передбачені частиною 1 статті 177. І жодних фактів та аргументів, які підтверджували встановлення слідчим дійсного існування ризиків в клопотанні про обрання Ходаківському запобіжного заходу виконання тримання під вартою, так як і домашнього арешту, не наведено. Тому я вважаю, що позиція, озвучена моїм колегою щодо особистого зобов'язання, має місце бути та прошу її виховати під час постановлення судового рішення. Поки все. Адвокат Лосиненко. Шановний суд, при обранні запобіжного заходу я прошу враховувати особу підозрюваного, адже він захисник, він доброволець, він нагороджений орденами і медалями. Також я прошу враховувати міцність його соціальних зв'язків, те, що він активний громадський активіст. Те, що ми побачили в підозрі, а саме її необґрунтованість, також прошу врахувати. Впадає в очі постійно те, що прокуратура постійно повторює, що наш підзахисний є засудженим. Я думаю, що це робиться засудженим, але судимість погашена. Я думаю, що це робиться для того, щоб сформувати у суду упереджену думку щодо нього, оскільки ми намагаємося характеризувати його об'єктивно як захисника і громадського активного діяча. Прошу також, погоджуюсь із колегами і хочу трошки розширити інші необґрунтованості, підозри, які лягли в основу клопотання про застосування запобіжного заходу. В основному воно ґрунтується на показах самого потерпілого і кількох свідків. Причому потерпілий начебто зазнав черепно-мозгової травми. Але до матеріалів справи долучена лише довідка лікарні 17, в яку він потрапив о 8 годині 10 хвилин вечора у приймальне відділення. Діагноз після огляду нейрохірурга – забій м'яких тканин голови, забій грудної клітини. Причому рентген показав, що в грудній клітині без травматичних змін. Йому було рекомендовано огляд хірурга і невропатолога в поліклініці за місцем проживання. Інших документів в клопотанні про стан здоров'я і важкі завданих травм прокуратурою і слідством не додано. Тому на сьогоднішній день можна говорити про те, що медична експертиза не проведена і стан його здоров'я, важкість травм не встановлений, що також має значення для визначення ступені його вини. Підлягають сумніву і покази самого потерпілого, які він давав в протоколі допиту потерпілого року 10-21 години, оскільки слідчий не встановив стан його самопочуття і не пересвідчився, відбираючи пояснення потерпілого в лікарні, чи в адекватному стані він становить, ну, чи в адекватному стані він є для дачі показів. Покази свідків Старунського і Іщука, які лягли в основу доказів і клопотання про обрання запобіжного заходу, є абсолютно ідентичними, написаними слово в слово. Можна зачитати і порівняти покази абсолютно однакові, починаючи з початку їх викладення і до кінця. Крім того, це підтверджує і опечатка в протоколі допиту Старунського, де зазначено, що свідку і що роз'яснено у зв'язку з чим він викликається і в якому провадженні дає пояснення. Текст протоколів обох допитів і Старунського, і Іщука набирався слідчим однаково.
документ формувався методом скопіювати з одного файлу і вставити в інший. Причому Сторонський був допитаний о 22:40, а Іщук – о 23:10. Тобто прізвище Іщук, який допитувався пізніше, потрапило в протокол Сторонського, який допитувався раніше. Виникає питання, яким чином. Тому, оскільки ці свідки скомпрометували себе, а їх покази лягли в підозру і на яку посилаються потім для обрання, в клопотанні для обрання запобіжного заходу, ми просимо не враховувати її, вважати її необґрунтованою. Сам потерпілий на підозрюваного не вказав. Вказання по фото проводилося в нічний час, як сказав правильно колега, і хоча підозрюваний був затриманий і знаходився в Печерському відділі, в Печерському управлінні поліції, його не запросили на впізнання, а впізнання проводилось по фотографії. З огляду на ці численні порушення, які відображені в підозрі, вважаємо її необґрунтованою, і відповідно це є підставою сумніватися в тому, що, що слідство довело вину, і першочергово пропонувала такий запобіжний захід, серйозно, як тримання під варту. Ну, зараз все змінилось, тому я підтримую колег, прошу не задовольнити подібне клопотання і визначити менш суворий запобіжний захід. Вам слово надається. Чому почалася ситуація? Потрібно було просто занести палатку для обігріву людей, які прибули в містечко. Не просто так. Вони прибули, щоб виконували закони. Щоб ці хлопці, які зараз стоять поряд, і ті, які там охороняли цю Верховну зраду, вибачте, не виконували ці злочинні накази. Я взяв людей і викинувся на пропускний пункт. Я запитав, хто старший тут? Відповів молодий чоловік, я його можу впізнати. Я йому повідомив, що зараз буде принесена палатка. Ми прийшли з цією ціллю. На що мені старший цієї групи, який на той момент був, відповів, що я забороняю. У мене такий приказ від керівництва. І звертайтесь до народних депутатів, і вони таскають ці палатки, ці напаси, все остальне. Категорично відмовив. Я з ним спілкувався чемно, без повищення навіть голосу. Коли вже палатку хлопці почали підносити, цим командиром, я вважаю, був відданий злочинний наказ. Перекрити людям шлях. Хлопці, цей момент мені дуже тронув. Коли нас гвардійці, молоді хлопці, по 21-21 років, вони не хотіли цей наказ виконувати. Вони застили на місці. Це є ознака тому, що командира не поважають його накази. І так по всій вертикалі до самого верху. І з цього прибіг лише група підтримки зі сторони нацгвардійців і Національної поліції. Ми стояли на тротуарі і нас просто почали виштовхувати. Зчинилася штовханина. В цей час, я точно не пам'ятаю, плюс 5, ну там, всякі хвилин, від мене на відстані 2-3 метрів я побачив, як людина якась лежить на землі, навколо неї натовп, і неї тупчуть, б'ють. Я туди підбіг, щоб забезпечити йому безпеку, щоб врятувати його від цього. Це моя була ціль. Я туди підбіг і розставляв, і від того, щоб не затоптали цю людину. Я ще навіть не знав. Я тоді побачив, що це представник з поліції. Я знаю, для чого це робилося, для чого його вбили, щоб спровокувати народ лбами стукнути. І в цей час, коли я підбіг і почав людей відбирати, відтягувати від нього, мою адресу пролунало таке, ти провокатор, це ти його вдарив. Це сказала людина в чорній формі, в кашкеті, в капюшоні, тобто з закритим обличчям. Вона вдарила мене рукою по голові, тобто провокуючи мене на бій. Але я себе стримав. Я сказав, що ти робиш?
цей час полетіли десь якийсь проміжок часу, почалися заворушення, почалися з всіх сторін, коли летіти в мій бік. Я закрив обличчя, я не відповідав, тому що я не хотів визивати агресію і більшу біку спричиняти. Мене викинуло як собаку до поліції і сказали, що я провокатор. Я думаю, все можливе, щоб не було цей бійки, щоб усі хлопці з людьми не сталкувалися. Я говорив, давав командиру свій номер телефону, я представлявся, хто я такий, що мене тут знають люди, знають організатори цього заходу. Що ми, якщо підходять до вас якісь провокатори, дзвоніть до мене, я візьму хлопців нормальних, з якими я воював, з яких є довіра у людей цих. І ми підійдемо і подивимося, що це за люди, і чому вони провокують. І розберемо цей конфлікт разом. Цим я займався весь час. І хочу зазначити, що за день до цього, за вечір, я виявив таких провокаторів. Тому що приїхала людина, до нас підійшла, коли ми вечеряли. З хлопцями, з атовцями. Це вже був вечір, 21 числа. Бо розпустили хліба, мене не кормили, дали поїсти. Я кажу, звідки ти? Він сказав, що з окупованої території, Донецької області, Макіївки. Кажу, як же ти добрався? Каже, вчора з вокзала приїхав, йшов сюди. Зупинило двоє людей його. Сказали, куди ти прямуєш? Це з його слів, це все записано, є відеофіксація. Він сказав, тільки на Грушевську, його побили, забрали документи. Я його запитав, чи ти звернувся заяву до правоохоронних органів? Він сказав, ні, в тебе є телефон? Нема. Я сказав, я тобі зараз допоможу. Я позвонив свого мобільного телефону на лінію 102, щоб викликати поліцію, щоб розібралися з цією людиною. Що вона зробить без документів і представила, що з окупованої території? Година поліція не їхала. Це час розуміння прийшло, що такими людьми повинні займатися працівники Служби безпеки України. Прийшла людина, яку я вже знаю, ім'я не знав, в неї ім'я Ігор Король, сам з Харкова. Запропонував мені допомогу, що я займусь СБУ, визву працівників СБУ. Запропонувався по телефону, пішов в отель і привів людину, п'яну, яка шаталася. Він рекомендував, що це працівник Служби безпеки. Коли він показав посвідчення, показало, що це начальник охорони готелю Київ. Ви розумієте, яка ситуація там, які провокатори роблять, щоб дискредитувати цих людей, цей рух. Значить, що люди зробили громадські затримання, окружили камери, все запис. І сказали, що чому так? Я відволікся, я вибачте, да, я розумію, що я відволікся, але ця от справа, вона пов'язана безпосередньо з 21 числом із цією подією. Тому що деякі особи мене видьоргували, щоб я не давав свідчення по цьому цій людині з окупованої території, щоб я не розмовляв з цим працівником СБУ, щоб порішати якісь питання. Не сидіти, не за те ми там стоїмо, не за те ми там воювали з хлопцями, щоб порішати там. Хай вирішують компетентні люди, працівники СБУ і суд. Я це дивлюся все. І це я пов'язую з тим, що ці люди, скориставшись цією ситуацією, яка сталася 22 вже числа по моїй справі, скористалися нагодою і спровокували цю ситуацію, цю бійку, в якої постраждав цей хлопець, працівник поліції, постраждав я. Із-за цього це зараз ситуація, із-за цього люди приїхали зі всієї країни підтримати мене. Я дуже вдячний. Я хочу, щоб слідство було прозоре, щоб починаючи з 21-22 це була одна справа, це моя особиста заява. Тому що я впевнений, що ці люди провокували, вони підставили деяких людей, підставили народного депутата Соболя, я впевнений, тому що я впевнений, що вони вже зробили певні висновки, які уточнення біля них скупичили. Як вони впливали і як вони кричали, він бив, він бив. Я розумію, ми всі емоційно напружені, психологічно напружені, я сам виявляю цих негодяїв. Коли нема, це мої слова, я розказав все, як було, все, як є.
ваше, ви маєте право роздивитися ту справу і зробити правильний законний вирок. Якщо я порушив, я готовий сидіти. Якщо ні, хай понесуть покарання ті, які давали свідчення. Такі, я почитав клопотання, вибачте. Це не прості рядові хлопці, сержанти. Один, який дав свідчення, це начальник служби психологічного забезпечення. Другий – це заступник командира Національної гвардії по громадській безпеці. Це вони під копірку, вони його і не давали. Напечатали ці свідчення, а вони, може, підписали, може, не підписували, треба підписи на експертизу послати, щоб дізнатися. Тому що вони відповіли перед законом. Є ж кримінальне відповідальність, так, за дачу неправдивих показів. Слідчий, на що він опирався? Він хіба не дивився, що під копірку ці свідчення дані? Я з ним спілкувався, я його запитую, на що ви опираєтесь? Це ж Верховна Рада. Везде є відеокамери, понатиковано, там де тільки їх нема, ці камери. Покажіть, будь ласка, відео, де я бив, як ви пишете, рукою в голову. Немає цього відео. Якщо воно було, повірте мені. Уже всі СМІ все гуділи і робили, які люди провокатори застосовані на цьому заході, на мирній акції. Все, дякую. Немає ще. Навіть учасники, можливо, перейти до дослідження показів, які долучені до попадання. Вважається, можливо. Три. Сам протокол. Що? Досліджувати докази. Можливо? Ну, як же ж, ми ж, так? До клопотання долучення. Витягти на мене удовольнення. Номер 12. 0171, 306. 353 квадрат. Дата внесення до РПР 22.10.17, 20.11.4.9. Права кваліфікація. Стаття 355, частина 3. На кодексу України Павла 22.10.18, приблизно 19.1. На основному особу перебувачу за адресами таких. Вилиця Грушевського 5, міського поділення зілосної культи, працівник Батівського УПА ГУ, МП, в місті Києві, Сидоренко, який виконував військо по охороні громадського порядку, вже номер 49.075. Особа, яка повідомила про підозру, мається розслідування щодо особи та відомості про здійснення спеціального посадового розслідування щодо неї, зазначена Ходаківського Мирослава Вікторовича. Протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення від 22.10.2017 року. Заява прийнята від Сидоренка Михайла Миколаєва. Зміст заяви 22.10.2017, приблизно 18.20 за адресою міста Києва на розі вулиці Грушевська і Шоповічна під час виконання службових обов'язків по охороні громадського порядку невідомі особи на чолі чоловіком Ілля Ярослав внесли тілесне ушкодження голови та тулуба. Довідка Київської міської клінічної лікарні номер 17. Пацієнт Сидоренко Михайло Миколайович був доставлений до приймання відділення під травма. Це третя швидка допомога. Травма отримана наслідок побитого. Діагноз. Ушиб м'якої ткани голови, ЗКГ, ушиб грудної клітини. Огляд на рахову. Потерпілий. Сидоренко Михайло Миколайович. Інспектор ОВП Подільського ОП ГУНК в місті Києві. Про те, що він
службу Подільського управління в місті Києві на посаді інспектора превенції 22.10.2017 по охороні громадського порядку під час проведення масових заходів біля будівлі Верховної Ради України за адресою міста Києва. Вулиця Грушовського діла. Під місцем несення служби були визначені КПП. Вітаційний коридор на розі вулиць Чуковічна та Грушовська. Міс разом з військовослужбовцями Національної гвардії України. Працівниками Подільського УП ГУНП місті Києві 22.10.17 приблизно 18.20, де приблизно 20 вийшли, приблизно 20 на основному сіт, один з яких представився представлявся Ярославом на запитання, де старший, на що він відповів, що на даному ситуаційному коридорі він є старшим, після чого він підійшов, повідомив, що вони бажають донести на встановлені палет на охоронуваний коридор. Він відомив, що за несення на заказну ділянку відбувається за погодженням з куратором заходів на керівництво поліції, відразу доповів керівнику про ситуацію, подальшому дана особа почала лаятись, його адресу погрожували. На його прохання припинити протиправні дії, останній намагався пройти через коридор з застосуванням сили та підбурюваним іншими до протиправних дій. Дана ситуація приросла в штовханину та подальшому дії, під час якої чоловік на ім'я Ярослав почав наносити йому численні удари правою рукою в район голови, противниці намагався зірвати щоброни на бічку, на бронежилети, засоби індивідуального захисту. В результаті удару в голову він втратив свідомість та впав на асфальт. Через довгий час він чув удари ногами в область тулуба, голови, ніг. Одним із людей, який наносив удари, був Ярослав. Після того, що було викликано Прошу, я зауважую даного протоколу, не зазначено місце страждання. Зазначено, що даний протокол складений по приміщенню лікарні за адресами, кабінет нічого не зазначено. Ну, один із зауважень до даного протоколу. Просто приміщення лікарні, якого лікарні йдеться, ну, видно, що місто Київ. Дякую. Протокол допуску свідка Старунського Сергія Анатолійовича. Начальника служби залучення забезпечення вичерпання Старунського. Відповідь наступна. Можна чесь, я прошу звернути увагу на першу сторінку протоколу даного допиту, на останній абзац. І там свідку Тищук ВВ роз'яснено, що я викликав до подачі пояснень кримінального провадження. А протокол допиту Старунського Сергія Анатолійовича. Це як одне свідчення, тому що дані протоколи були просто писані одною особою, а мабуть слідчим Сажем, оперуванувати. До речі, я прошу звернути увагу, що дані... я перепрошую, так, вибачте. 16.10.2017 складу резерву військової частини номеру виправити міста Києва з метою охорони публічного порядку та безпеки прав частини міста Києва. 22.10.2017 8 годин він виконує свої професійні обов'язки, а саме був у складі наради з охорони публічного порядку та безпеки. Перевізно 18.15 22.10.2017
Печерського ВК УНП Києві Сажен ДС. Він не є слідчим, групу слідчих він не включений, оскільки нас він витягли з ЄРДР, є слідчі Перещан, Дивка, Поплавський, Тімко, Горлач. Особи на прізвище Сажен ДС не значиться. Даний протокол свідка допитував не уповноваженого та особи. Причому, що внесення в ЄРДР було 20.04, то вже мав би сформований хоча б визначити якісь мінімальні слідчі, аби якесь доручення проведення певних слідчих дій. Ну, ні постанови, ні доручення проведення слідчих дій, ні призначення. Ну, незрозуміло, що приписав. Плюс, те, що я заявляв раніше, що перша сторінка даного протоколу допису свідок Іщук ВВ роз'яснено. Тобто, фактично, якщо свідок Іщук допитувався пізніше, тобто, якщо даний свідок допитувався з 22.40 по 23.06, свідок Іщук допитувався 23.10. Тобто, вже були заготовлені на 22.40, були заготовлені ці пояснення і дав себе сюди відчувшимось. Тому є сумніви щодо, є вимога, що він перший це даний доказ отриманий
порушенню кримінально-процесуального кодексу є недопустимо. Ну, ви це назначали в своїх підвісних проти. Ну, я це тільки зараз побачив. Ні, заперечення я не зазначав, що даний уповноважений не. Я це щось не побачив тільки зараз, не зробив увагу, що неповноважена особа проводила чомусь допит. Далі проводжується матеріалом. Допити свідка Тищук, Володимира Валерійовича, від Острова, 10.18. Також зазначив, що 10.18, 8.11, Микола Сергійовича, а саме був старшим військовим нарядом, скорому помісному порядку та підходу близько 18.15, 2.10.18. До контрольного обстановного пункту на межі вулиці Шухевича та Грушевського Донецького міста знаходиться двоє колегами та президент поліції найшов чоловіка на відео 40 років, дорослим підземним сотрудникам центру відземним поліцейським побачив президента поліції, щоб від надав йому змогу подати правку до мене відповідно поліцейським поліцейським рішенням. Палатку на кіно вдень обов'язаються дорожніх предметів. Та тільки за погодженою взяти від надавого містечка, який відносив поліцію. На підходженні згоди від боку порушення. Тобто наші чоловік спільно з працівник поліції та команди службовця не було виставити на його шлагу торгування до входу у зону службу. Не дивлячись на питання, якої причинку мають робити, хоча поки до заходу на якусь торгівці, вийшли до розробляння всі злочинів, сподів медицини поліції. Почали займати його політичку, почали відходити громадяни військової сходи, які по спочатку, не знаючи причин побриту, які не стали на цікаві, не мали свого результату. Входи громадянам, які намагалися намагався розповідати його прийняття. В цей час визначив гранати, сподів, що завдав заходу, яким працівника поліції, почав болити у візі. І спрямовано було пункту руки, що вносить керпову. Подальше працівника поліції разом з наметом подвалом, мовши військову службу, чому згодом на землю. Подвали близько двох. В цей час виходив пробувати резерві, відгорожувати двічі, яке вступив у фіска поліція, одночасно з того посіб, співпадає майже слово-слово з попереднім поясненням свідка, і крім того, те, що зазначено раніше, що даний протокол відібрано слідчим оперуповноваженого Печерського РВ УНП Сажен ДС, який не включений в групу слідчих, тобто уповноважений особи. Далі йде протокол допиту слідка Шука Олександра Петерського управління, який проводився. Підійшов
Печерського того посіки за адресою міста Києва, вулиця Рожковського. Зокрема, те ж саме зауваження, перепрошую, знов-таки про даний протокол до посвідка проведеного про опору повноважним САЖ НДС, який змінюється при тисячі, тому доказ є недопустимим, тому що даний доказ не містить обставин щодо самого кримінального правопорушення, то він є ще не належним, зібрані обставин не містить обставин, які посвідки. Протокол до посвідка Сухрона Олександра Вікторовича, 22.10.18. Жодних відношень до подій, до підозрюваних в плані попису. Я перепрошую, що дати свою можуть виставити свою дати свою. Ваше перепрошую. Просто я самі собі розмовляєте. Я перепрошую. Повідомлення прокурора про затримання за підозрюваним вчинення злочину 22.10.18 року. Протокол затримання особи до вчинення злочину 22.10.18 року 22:30 фактично час затримання 22.10.18 18:30 час патрульної поліції затримання Харківський Ярослав. Це дійсно так? У протоколу затримання хочу додати, що коли працівники мене вже заламали там, да, і повели в бік Верховної Ради, там в моїх поясненнях я прописав, що завевши Верховну Раду, один такий тяжеловіз, да, скориставши, що руки заломані, все сказав, все тобі і снаді ударені в голову, і за цього я впав. Да, все тільки за те, що ти нас не слухав. Це я хочу додати, там все прописано. Мене там шманали з карманів без понятих. Виняли планшет і роутер. От. А останні речі, це вже законно вже було вилучення при понятих, вже відділи. Я хочу там все зазначено, мої пояснення, щоб звичайно був не огляд поверхневий, а було, коли я лежав з наручниками на півгодини, я там пролежав, зважаючи на холодну пору року. Рукою в карман не залазили і виймали мої речі. Це планшет і Wi-Fi роутер. І вони одразу не повернули. Ці речі вже були в райвідділу, а останні речі вже припиняті були. В мене з'ять вже законним шляхом. Просто
22 десятого сенату існує передбачено на Конституцію на проєкті Дієвиконної Ради тоді. Всі Рушевська на його телефон, запрашеним номером телефону подзвонив його волонтер Слава Полка і просив його взяти собі 5000 літ та допомогом перерахувати на територіальному організації. Я що відповідаю, подарує Сергій Рушевська, запитав, прохор, хто може він допти принести палацю на мене відповідь. На що прийому 5 поводів, він разом з прийшов до футу Польського моменту, на 6-ті знаходиться. Якраз я бачу, що на місці, він запитався в поліцію, як попрашення його питання, де був чоловік, його обов'язку. Дозвольте ваше честь. Що таке? Ну, по даному протоколу приділа пізнято, те, що я зазвичав заперечення, крім того, мав посилання, що фотографія номер 3, які, на яких ну, фактично пізнали цю особу, належить по моєму підзахисту. Я протоколі принаймні цього посилання не бачу. Ну і плюс час проведення. Особу причину тілесного ушкодження працівнику поліції. Далі йдуть матеріали, які долучені в судовому засіданні. Особа Київського Слава Вікторовича нагороджується медаллю за героя рідної держави. Солдат Київський нагороджений нагородним знаком за оборону Донецького аеропорту солдат Київського Слава. Добровольці Солодовицький Ярослав Вікторович нагороджується лицарським крестом родини Концерт. Солодовицький Солодовик нагороджує медалью за участь в бою. Чесного рамату на Горбуманка обласна військова цивільна адміністрація нагороджує для Київської Ярославівки особи смисла, виробівки, слухання народних депутатів, попросили взяти на то руку нашу підзахисту. Це народний депутат Семен Семенченко, його Соболєв та Павло Костенко. По суті, нам зараз судять. Також мати попохання, вони ось. Ваша честь, по-перше, я підтверджую клопотання.
По-друге, я хочу сказати, що все, що говорить Ярослав, є повною правдою. По-третє, я хочу розповісти... Я підтверджую написане в питанні. Особа Єгор Вікторович, встановлена особа посвідчення номер 140 народного депутата України. Я підтверджую написане в клопотанні. Я хочу взяти Ярослава на поруки. Я бачу, що це людина, яка захищає цю країну і на фронті, і вже в тилу. Я, як і він, підтверджую все, що було ним сказано про обставини цієї події. Я хочу додати, що сталося після. До мене підійшли працівники Національної поліції, які сказали, що це провокатор, який зараз імітує припадок, що вони викликали до нього лікаря, і в нього насправді нормальний пульс, а він спеціально пускає піну з рота. Після цього до мене підійшла слідчо-оперативна група, яка почала пропонувати, щоб я дав на нього покази, пояснив, що це людина не з нашого табору, і ми до неї не маємо жодного відношення. Я хочу сказати, Ваша честь, що ця ситуація відбувається під Верховною Радою України в урядовому кварталі з вівторка щодня і щосекунди. Я повністю підтверджую те, про що говорить Ярослав. Всупереч закону, всупереч будь-яким правовим актом людей постійно обмежують в їхніх правах. Починаючи з провезення килимків, через що в нас був конфлікт на перший день, тому що багато людей спали на асфальті, в буквальному значенні цього слова, і завершуючи провезенням дрів. Ваша честь, це все має відношення до цієї справи, щоб... Я повинен вас розв'язати, ви знаєте, в Чуд'яков, примірно про порушення, то дивиться Ходаківський. Ви можете відмовитися взяти на себе зобов'язання, то виникне питання, які тягнуть за собою його відповідь. В разі невиконання причин взяти на себе зараз, на нього покладається грошовий штраф. Ваша честь, я взяв не одного добровольця на поруки за останні півтора роки, і я добре знаю свої права і обов'язки. Ви його за чотири поврати. Я зрозумів. Я прошу дослухати, бо це дуже важливо. Кожного дня зранку до вечора ми намагаємося попередити без конфлікту безкінечне порушення прав громадян. Кожна в'язанка дрів провозиться, проноситься з незаконним обмеженням Національною поліцією, представниками Національної гвардії цих самих прав і свобод. Мені не важко тягати ці дрова, чи там бензин, чи пічки, але я просто кожного разу дивлюся на цих нових поліцейських, старих міліціонерів, нових нацгвардійців. І в мене запитання, а що, власне кажучи, відбувається? На підставі чого застосовується Національна гвардія? Ваша честь, в Конституції написано, що збройні формування не можуть залучатися до обмеження прав і свобод громадян. Ваша честь, скільки там тисяч людей з Національної гвардії? Я хочу сказати більше. Оця вся історія, яка сталася з Ярославом, зі мною, з багатьма іншими людьми, вони нас провокують, щоб ми реально почали, щоб в нас урвався терпець, і ми почали бити, і калічити, і вбивати, тому що багато людей там пройшли війну за незалежність. І вони це розраховують на це. Щоб почали калічити, бити і вбивати нацгвардійців і Національну поліцію. А потім такі люди, як генеральний прокурор, як міністр внутрішніх справ, будуть по телебаченню розказувати, ви бачите, це звірі, це агенти Путіна, які в центрі Києва вбивають наших хлопців. Ми цю технологію розкусили з першого дня, ми пояснили нацгвардійцям, яких там найбільше, що вас сюди привели на роль жертву. Ви агнці, яких ми маємо зарізати, щоб всі потім сказали, так як Дніникович виставляв перед внутрішніми війська, що от демонстранти накинулися на хлопців з Нацгвардії. Власне кажучи, мій конфлікт
з Ярославом, про який я дуже шкодую і вибачаюся, і сподіваюся вибачитися сьогодні особисто, він був пов'язаний з тим, що ми всіма силами не даємо реалізуватися цьому плану. Щоб ані ветерани, ані звичайні громадяни через намет, через в'язанку дрів, через інші дріб'язкові речі не почали бити Національну гвардію, поліцію і інших людей. І хлопці, які там стоять, до речі, вже не один день, вони це зрозуміли. Я хочу сказати останнє, Ваша честь. Я вважаю, що в цих рапортах є багато інформації, які вимагають від вас рішень, звернень до прокуратури про розслідування брехні і повного нехтування службовими обов'язками і керівництвом поліції, і конкретними поліцейськими. Не говорячи вже про Нацгвардію, яких, я кажу, просто прирікли на закладі в центрі Києва. Буду мати за честь взяти в руки пана Ярослава і з радістю готовий це зробити. Так, я знаю всі правила. Щодо поручення запитання підготовлення Ходайківським Ярославом Вікторовичем, вкладення обов'язку відповідно до статті 194 Кримінального кодексу за необхідність доставити його до органу досудового розслідування чи в суд, а прошу проводимо. Число 18 более 30 человек было скрыто провокаторов, засланных службой безопасности Украины, а вернее той ее частью, кто является филиалом ФСБ, судя по действиям. Это люди, которые за деньги намагались пройти до табора, лица с алкогольными опьянениями, различные провокаторы, как ранее нам ведомые, так и те, которые участвовали в известной истории с киданием гранаты под Верховной Радой в 2015 году. Неоднократно
бывшие працівники Беркута, нынешние перетестованные полицейские, с 17 по 20 делали провокации, а именно выбегали из застроенных гвардейцев, применяли силу, после этого забегали обратно, явно желая, чтобы досталось этим хлопцам 18-20 лет. Колышными висковыми был организован порядок в лагере, начали следить за всем этим. Потом с 19 числа на гостинице «Киев» и на комитетах на Садовой были зафиксированы лица, которые рисковыми колышными были опознаны как возможные снайперские пары, ну, или наблюдатели, там не было этого видно. Абсолютно было видно по нагнетанию событий, что готовятся провокации, причем практически все провокаторы, которых выталкивали, их полиция спокойно выпускала. Например, там было несколько человек, которые пытались пронести оружие, никакого к ним не была применена ни сила, ни закон. Что касается этой ситуации, я быстро услышал крики в районе пропускного пункта. Хочу сказать, что вся эта история о том, что по согласованию с народными депутатами пропускаются вещи, это все брехня, потому что незаконно гражданам препятствуют это все проносить, а депутаты просто, пользуясь пока еще своей неприкосновенностью, так как там камеры, против них как бы не пытаются создавать силу. Хотя, когда у нас 11 человек, так званый корт, не знаю, кто был, забрал на 3 часа практически, потом отпустил, то меня как народного депутата тоже незаконно к ним не пускали. Просто вот так вот окружили. Кстати, хочу подтвердить, что грабежи со стороны противников полиции там происходили каждый день. Например, хлопцев, которых забрали вот эти 11 человек, у них украли куртки. Были проведены ряд грабежей под руководством начальника нашей полиции Киева Крищенко в помещениях батальона «Донбасс». Были украдены абсолютно легальные вещи, которые защищают людей от повреждений, которые продаются в любом магазине. Ситуация нагнеталась, и когда я подошел, и какие-то лица гражданские, и полицейские говорили, что вот человек, который ударил только что, они говорили, и нас гвардейцы, и полицейского. Так как это уже был 30, не знаю, второй по счету случай, то я насколько помню, действительно вытолкали за пределы лагеря человека, те люди, которые там были. Но я хочу сказать, что вот эта история о том, что народные депутаты якобы давали команды на задержание, это все брехня. Я думаю, что цель этого сейчас прокрутить это посредством массовой информации и рассказать о том, как обижают своих сотрудников, чтобы туда больше никто не шел. Сейчас человека эту ситуацию использует просто для этого. Я хочу подтвердить свое желание взять на поруки, поблагодарить за то, что вы своим суточным пребыванием здесь нам на многие вещи открыли глаза, потому что я не знал, что настолько уже развита агентурная сеть. А вам, ну, я быстро пользуюсь случаем, передать генеральному прокурору, что он не забывал про эту клетку, он скоро там будет сидеть вместе с нашим министром внутренних дел. Со своими все преступления. Тому що ваша честь, можна пояснити? Тому що системне порушення законодавства пройшли вже в норму. І все це осуществляється непосредственно під контролем двох вказаних осіб. Вони злочинці. І я думаю, що це буде доказано в своє время, і в тому числі на цей пример. Тому що провокація — это одна сторона, это сильная сторона, я думаю, это у них от ФСБ приходило. А полная профнепригодность, то, что здесь продемонстрировано, это, судя по всему, уже другая сторона. Поэтому я извиняюсь перед гражданами Украины за то, что они стали свидетельством не только провокации, а полного вопиющего непрофессионализма. Вы даже не можете организовать свои провокации нормально, профессионально. Вибачте, ваша честь. Ваша честь. Я мати свого сина. Я хочу сказати, якщо він справедливий, ви послухайте, як він голосно говорив, що він справедливий, це патріот, це воїн, це защитник України, це таких людей, це вам навіть стидно судити таку людину. Тому що нема за що, ви навіть тихо говорите, тому що стидно таке. І ось дивіться, які хлопці всі розумні. По очах я дивлюся. Патріоти всі. А сьогодні по телевізору їх обзивають покидьками. Так не гарно, не можна так.
Я хочу, пользуясь случаем, сказать, что вот эти рассказы о том, что там люди стоят за деньги, сколько нужно заплатить человеку, чтобы он рисковал здоровьем, рисковал своей свободой, я такое впечатление, что они судят по всем. К тому же, ваша честь, если вы как бы проанализируете ситуацию с правовой точки зрения, то я прошу все-таки обратить внимание на целый ряд таких нарушений законодательства. И действительно отправить это в прокуратуру, следующий состав прокуратуры после этого кума, я думаю, это разберет. Потому что ситуація, ну, просто ганебна. Я горжусь за своїм сином. Добре. Такі ж обстрібали, як мій син, треба їх у Верховну Раду. У таких, як мій син, я горжуся. І не вважаю за ним ніякої провини. І ви з нього повинні зняти цю провину. Тому що таких патріотів, як він, одиниці тільки. І ви повинні його ще у Верховну Раду провести. От так. Вибачте мені, що я, може, трошки агресивна. Добре. Дякую. Хотілося би об'єднатися, що сказано, прошу вас щось з врахуванням недоліків пред'явлених підозрів, з врахуванням того, що фактично, як роз'явлено прокурором, існує фактично тільки один ризик – це вплив на свідків. З великої поваги до трьох народних депутатів, які просять взяти на поруки, прийняти справедливе, я вважаю, соломонове рішення, передати мов запису на поруки трьом народним депутатам, які його прохали взяти на поруки, і поклавши на нього лише один обов'язок, який забезпечить уникнення того ризику, яке зазначений прокурором, це не спілкуватися з певним колом визначених осіб. Оскільки клопотання слідчого зазначено це свідками, то не спілкуватися зі свідками даних кримінальних проваджень. Дякую. Ваша честь, за результатами дослідження доказів я хочу зауважити наступний факт. Якщо ми подивимося протокол допиту свідка Старунського, то там зазначено, що після того, як було проведено бійку, до місця бійки підійшла народний депутат Семенченко, тобто народний депутат Соболєв. І їм вказали людину, тобто Ходаківського Ярослава, які стояли, представники поліції вказали цю людину, які стояли 10 метрів та спілкувався з людьми. Ярослав нікуди не тікав, він не зникав. Він спокійно, дуже ретельно і спокійно спілкувався з людьми. Но саме цікавий факт, що ніхто з працівників поліції до того, як підійшли народні депутати, не проявили бажання його заарештувати. Тоді виникає питання, а чи дійсно була бійка такого факту і таких обставин, які зараз потребують заведення кримінальної справи та притягнення на його на 5 років до відповідальності. І лише начебто після вказівки депутата Соболєва було вирішено його заарештувати. По-перше, я вважаю, що оскільки все клопотання ґрунтується лише на показах двох таких свідків, і в цьому зазначено наклоп, я вважаю, на народного депутата, я прошу також взяти до уваги, що клопотання є взагалі не ґрунтованим, і розглянути питання про все ж таки майбутнє особисто зобов'язання. Прокурора Кремля. Дайте, як я прийде. Насправді дуже важко питатися. Бажання вийти. Я дам щось. Слава, це твій по оба? Що я до прокурора? А, то допустим, я не можу попросити. Скажіть, будь ласка, ви як прокурор зверталися з клопотанням до слідчого судді. Ви до цього знайомилися з матеріалами справи? Ну, з самою справою ви знайомились? Звичайно, знайомилися. Ну, а невже ви як професіонал, прокурор не бачили такого ганебного фальшування матеріалів справи? Без коментарів зараз. Дякую. Зараз буде.
Я уже не знаю, что я не знаю.